Та ти кажеш, колись за рік, два, три, знаєш, що бережати? Так. Ну, коли ти приїдеш такий мачо, розкручений такий, пів Америки купиш, якийсь будеш Макдональдс новий. Так. А ми тут тобі фото і кажемо, давай, щоб компромат не поширився в інтернеті, відстігнемо пару лімончиків. Я так вам на чай паранімаю, що я присинку. Ну, то смотри, а ви що свірі, правда? Ну, за інтерв'ю бере. Віна точно. Віна, що у вас не пісня на сьогодні, може, все? Та мала, що маленька. Ти що, з ними їм? В Америку? Ну так, вони в Америку. Та ні, я не вину. Ніна, йди сюди. Ніна, де ти маєш? Ну все, на дорожку вона вам... Вона вважається. Підмостила дорогу. Все, до понеділка і то ти прийде. А можна далі? Ні, я думаю, бачимо в четверку. Я не йду нікуди. У мене не сумнів. Тепер же ти втратав? Сусивенько вам зі свинею розібратися. Як? З свинею сусивенько розібратися. Папа. Все, сусивенько.